Здавалося б, відсвяткуємо Масляну, відчуємо довгоочікуване потепління. Та натомість сніг і мороз. Поки в більшості областей весело зустрічали весну, до Західної України несподівано повернулася зима. Якби не допомога військових з їх могутньою технікою, наслідки стихійного лиха важко було б і уявити. Ризикуючи на засніжених автошляхах, наші кореспонденти здобували цей матеріал. Святкування слов'янського свята у столиці в розпалі. Деякі сміливці беруть участь у незавжди безпечних конкурсах та естафетах. В той же час для жителів Закарпатської, Львівської, Тернопільської та Волинської областей здавалося б елементарне – ступити крок чи проїхати пару метрів на авто перетворюється на подвиг. З 15 по 16 березня там випала тримісячна норма снігу. Сьогодні 15 березня 2013 року, коротше, весна в розгарі, дивіться, яка весна. Нас тут в Бурштині вже другу добу сипить сніг, пів метра снігу. Не знаю, що це буде, коли воно все почне танути. Подібний сценарій кількома тижнями раніше спостерігали в Німеччині, Франції та Бельгії. Тож наші синоптики попереджали, що Україну аномальний циклон не умине. Незважаючи на готовність комунальників та рятувальників кинутись на ліквідацію наслідків стихії, коли дійшло до справи, представники місцевої влади обірвали всі телефони, прохаючи армію допомогти. Практично всі військові частини, які мають повнопривідну техніку, долучились до розчищення доріг місцевого та міжнародного значення. Найбільш складна ситуація на Волині. Аби дістатися до сотні заблокованих автомобілів, військовослужбовцям 51-ї окремої механізованої бригади довелося відвоювати 17 кілометрів шляху. Крім того, вони витягнули з снігового замета лаз і змушені облогу транспортувати вже до себе у військову частину, де 40 пасажирів були розміщені в одній з військових казарм для того, щоб могли обігрітися і пережити цю снігову навалу. Сьогодні без військових ми б не змогли працювати. Я дійсно щиро вношу слова вдячності саме тим військовим, які сьогодні надали допомогу. Це Володимир Волинськ, наша військова частина. Я думаю, що та техніка, яка сьогодні стоїть, позаду мене, вона сьогодні зробить ту роботу, яку вона має завершити. Добувалися до асфальту не лише машини. Хурделиця об'єднала людей різного статусу, віку та звання. Проміняти заняття в теплих аудиторіях на орудування лопатами змушені були і майбутні офіцери. Сьогодні працюємо з 5 години ранку. Виїхали чистимо дорогу, ліквідація стихійного лиха. Допомагаємо людям, яких замело. Прочистили десь примірно так 6-7 кілометрів. Навряд чи хтось за таких умов ризикнув без зайвої необхідності використовувати авто. Тож дороги необхідно було розчистити в першу чергу, аби визволити тих, кого негода застала несподівано. Також важливо відновити рух транспорту із продуктами харчування та медикаментами для відрізаних від цивілізації населених пунктів. В районі Самбора військові сапери, розчищаючи сніг, дійшли до швидкої медичної допомоги, які не ходилося мати, діти віком півтора і два роки, і медична сестра. Цей автомобіль витягнули з снігового замету і доставили до лікарні швидкої допомоги. Військовослужбовці 703-го інженерного полку тієї ж доби витягнули зі снігу одну із груп Самбірської пожежно-рятувальної частини, яка прямувала на гасіння пожежі у селі Владипіль. І це не єдиний випадок, коли військові допомагали самим рятувальникам. Загалом за минулі вихідні українські воїни розчистили до 600 кілометрів автошляхів на заході держави та звільнили зі снігу сотні машин і людей.